Загалом ми планували проводити наших побратимів в останню путь в закритих трунах. Але мама Кутуза просила, точніше не попросила, а наполягла, щоб труна була відкрита і щоб люди бачили, щоб вся ця кремлівська мразь бачила, що роблять адепти руского міра на нашій землі. Вони не просто вбивають наших людей, вони відрізають вуха нашим бійцям і глумляться над тілом. Тобто це не вкладається в жодні рамки, це не люди, це звірі, однозначно. Обидва наші побратими загинули під час наступально-оборонної операції під Широкіним 15 січня. Кутуз опинився попереду і був вбитий. Інший загиблий побратим, теж одесит, їхав йому на виручку і знову-таки його спіткала та сама доля.